Коли ти бачиш у простор оце саме та ще й по такій ціні, це наче відчути омріяне суперщастя. Бо знижки у простор – це вже ж, ну а вже ж щастя. Ну, камон, ну порівняв так порівняв. Ну, добре-добре, не щастя, а щастинка щастя. Та все одно це ж клас, ага. Тисячі щасливих пропозицій щодня. Прикіл. Простор – щастинка щастя.